Добрий день усім присутнім в прес-центрі, а також усім тим, хто дивиться та слухає нас онлайн. В українському кризовому медіа-центрі розпочинається захід на тему «Американсько-український благодійний турнір з гольфу для ветеранів». Я передаю слово пану Дмитру Терпилу, операційному директору The Borderlands Foundation. Будь ласка. Доброго дня. Натиснув. Доброго дня, дуже радий всіх бачити. Почну з великої подяки, по-перше, команді нашій, дівчатам, партнерам усім і, звичайно, нашим хлопцям, дівчатам, ветеранам, завдяки яким ми всі прекрасно знаємо, не раз повторю, ми тут маємо можливість знаходитися. Це перше. Друге, саме важливе, ідея фонду – це допомога ветеранам війни України. І наша ініціатива – це унікальність, полягає в тому, що ми будемо проводити і вже проводимо реабілітацію наших ветеранів війни через гольф. Це дуже гарний досвід із США, який ми можемо взяти від їхніх ветеранів. У них великий досвід як реабілітації фізичної, так і ментальної, від посттравматичного стресового розладу. Тобто гольф для Америки – це велика культура, у них є великий досвід саме роботи з ветеранами, і ми цей досвід хочемо взяти для України. Як фізична реабілітація, так і ментальна. Це і від посттравматичного стресового розладу. Тобто наша основна мета фонду – це об'єднання ветеранських спільнот США і України для допомоги нашим українським героям війни. Декілька слів хочу сказати про турнір, який ми вже провели під Києвом. Це був унікальний турнір, називається «Об'єднані гольфом». Перший раз в Україні наші ветерани грали в парі з представниками гольф-спільноти України. Було зібрано більше 32 учасників, а на всій події було більше 120 взагалі представників, учасників. На благодійному аукціоні було зібрано більше 100 тисяч гривень, і ці кошти пішли зараз на реабілітацію саме цих ветеранів Олени, Олександра, Дениса, а також інших хлопців, Віталія і інших. Ми проводимо цю реабілітацію зараз. І коротко про турнір в США, який відбудеться. Що важливо знати? Турнір в США, він відбудеться на військовій базі, діючій військовій базі, яка є домівкою для президентського борту номер 1, на якому президент США постійно літає у відрядження. Також дуже цікаво, що на ключових лунках цього турніра, там є 14-та лунка, з якої кожен зможе, наш ветеран, побачити цей ангар і, можливо, навіть побачить, як президентський борт буде взлітати. Також це гольф-поле, на якому грає президент США в гольф. І у нас уже більше 50 учасників, саме гольфістів, і більше 185 саме представників на гала-вечері, який відбудеться після турніру. На гала-вечері у нас є почесний гість, це генерал у відставці Збройних сил США Девід Петреус, він колишній голова ЦРУ, він буде відкривати вечір. Також буде благодійний аукціон, веземо дуже цікаві лоти з України, також будуть кожному учаснику спеціальний приз від України на пам'ять. І будемо також збирати кошти на програми реабілітації посттравматичного стресового розладу і реабілітації через гольф. Зараз надам слово нашим спікерам. Перший – це Семюель Кук, засновник фонду Borderlands. Сем, розкажи, будь ласка, про ідею фонду, ідею саме гольф-турніру і про свій шлях реабілітації від посттравматичного стресового розладу. Перш за все, я хочу подякувати вам, Дмитре, і команді за те, що ви нас усіх зібрали. Я приїхав до України 6 років тому, і тут я був із тим стартапом, який я заснував тут в Україні, ще до повномасштабного вторгнення. Я бачив, що наближається, я бачив, що Росія вторгнеться. Я дивився новини в Америці, я слідкував за Твіттером і так далі. І я розумів, що моя команда, вона в безпеці на заході України. І потім із моєю нареченою, зараз ми одружені, я поїхав з України. Але почалася війна, я зрозумів, що я хочу долучатися
Тому що тепер я вважаю Україну своєю країною. Я в Києві проживаю довше, ніж в будь-якому іншому місці у своєму дорослому житті. І ми повернулися, і ми започаткували фонд Borderlands. Ми хочемо допомагати людям на передовій, і я пристрасно відношуся до допомоги українським ветеранам, тому що я сам ветеран. І два основних способи, як я хочу допомагати ветеранам, це наш девіз полягає у тому, що ми ніколи, це ніколи не має бути забутим. Тому що я переконаний, що історії тих, хто сидять біля мене, тих людей, які були поранені, можливо, власне, не поранені в традиційному сенсі, але після війни у всіх будуть спогади, які спричиняють психологічні труднощі. Я з цим зустрічався із моїми друзями з Іраку, які поверталися з війни. Я вважаю, що кожен солдат змінюється війною. Кожен солдат має певний рівень травматизації, і немає значення, чи вони бажають це визнавати чи ні, і звертатись до цього чи ні. Але щодо мене протягом 8 років, я думаю, в мене жодних проблем немає. А згодом виявилося, коли я проробляв певну роботу над собою після Іраку, і те ж саме я відчував із технологіями. Також терапія, психоделічна терапія для ветеранів війни. Тут те, що ми намагалися робити. І також ми намагалися робити певні випробування. Ми намагалися допомагати максимальній кількості ветеранів. Тому що саме це те, що нас турбує. Також історія. Історія цієї війни. Ці історії мають бути почуті і ніколи не забуті. Тому що я і моя дружина, у нас тут наша сім'я. І я гадаю, що колись наші діти будуть вважати, що у них шалений американський татусь, але я хочу, щоб країна була міцна. І міцна країна будується через міцну історію. І я повернувся після того, як я служив в Іраку, я приїхав для того, щоб викладати кадетам російську історію. І я зустрічався із людьми із Росії, України, Білорусі, українці, мої улюблені. Але насправді я почав навчатися також на півдні України, я отримав свою освіту, потім я одружився із Катериною. І я переконаний, що майбутнє України буде побудовано на історії цієї війни. Потужне майбутнє, об'єднане, сильне. І усі люди зі всього світу захочуть приїхати сюди, побачити цю країну, захочуть інвестувати, захочуть допомагати ветеранам, захочуть наймати людей з України. Моє бачення у фонді Borderlands полягає у тому, що коли закінчиться ця війна, так, це може зайняти певний час, але ми не повинні забувати про те, що сталося, ми не повинні забувати історії, і ми не повинні забувати тих людей, які творили цю історію, і ми маємо про них піклуватись. Надаємо слово Олені Губці, яка дуже давно мріяла про гольф, і сподіваюся, ми допомагаємо у здійсненні цих мрій. Добрий день всім. Я дуже всім вдячна. Це в дійсності була моя мрія, тому що коли я повернулася, в принципі, в цивільний соціум, я дуже довго приходила в себе, зрозуміла, там багато нюансів, і ще плюс я не поверталася довго, тому що мені потрібно було бути зі своїми, тому що як медик повинна була ще там супроводжувати надалі, надалі. І, в принципі, я так трошечки застрягла, напевно, на якомусь етапі. І тут мені попалось просто на очі гольф. Гра в гольф, навчитися грати в гольф. І також продовжити це, ну, як в професійному сенсі, і поїхати на турнір в США. В принципі, я навіть не очікувала за турнір, я просто мріяла навчитися грати в гольф, і я це, в принципі, роблю. Я не кажу, що я навчилася, я на шляху до цього. І мені дуже подобається, це дуже круто, в дійсності це крута реабілітація, і я вже дуже багатьом розповіла про гольф, про такі як шлях реабілітації через гольф, всі там дуже багато людей зацікавилося. Я надію, що в Україні гольф це буде дуже такий напрямок крутий, тому що він раніше не був такий доступний, на жаль. Надію, що зараз ми ці всі стереотипи ми переламаємо.
І ця реабілітація буде доступна для всіх, дякуючи вам. Це, чесно, ви просто круті. Дуже дякую, це, повірте, прям круто дуже. Тому я дуже рада, що я попала, що я потрапила на це навчання і в майбутньому на турнір цей. Також дякую за те, що ми поїдемо, покажемо всьому світу про те, що ми також ми граємо в гольф, і ми як ветерани, ми хочемо реабілітуватися правильно, і ми це правильно робимо. І я хочу, щоб в принципі всі бачили, що ми на рівні такому ж, як і всі. Тому дуже дякую всім. Дуже дякую. Олена, дуже-дуже дякую за приємні слова. Дам слово Денису Коваленку, старшому солдату 12-ї бригади спецпризначення «Азов». Чесно, особисто я навіть його сюди попросив виступити, бо це людина, яка була майже на всіх тренуваннях. Дуже гарна дисципліна, дуже дякую, що ти ходиш, тренуєшся і розумієш відповідальність. Розкажи, будь ласка, про твоє тренування і очікування від турніру США, і, можливо, як це допомагає от саме ветеранському ком'юніті збиратися в Україні. Ще раз всіх вітаю, скажімо так, щодо тренування мого. Для мене, чесно кажучи, гольф як спорт взагалі був такий таємничий до цієї можливості, яку запропонував ваш фонд щодо реабілітації. Так? Я дуже вдячний за таку можливість. Скажімо так, по тренуванню для мене, скажімо так, цікавість цей спорт проявив в тому, що він дозволяє саме навчитися концентруватися на важливих речах. Але ж в той же час він дозволяє також і якби емоційно розслабитись. Тобто для реабілітації саме військовослужбовців я вважаю це досить важливим пунктом. І це дасть змогу об'єднуватись взагалі, скажімо так, ветеранській спільноті України, а також взявши участь у цьому турнірі з американськими ветеранами, так, це дасть можливість показати нас на, скажімо так, на міжнародному рівні і об'єднувати ком'юніті інших країн разом з нами. Тобто це досить така цікава можливість. І відповідно я вважаю, що для нашого, скажімо так, ветеранської спільноти української це досить такий буде шанс і повернення в звичайне життя. І також для, скажімо так, соціалізації, відповідно, це буде доволі таки непогано, як на мене. Щодо тренувань, взагалі, мені дуже подобається, що за рахунок їх я можу, скажімо так, за рахунок, ну, тобто цих тренувань мені простіше своє, скажімо так, поранення, якби реабілітацію проводити, так? І відповідно це також дає можливість, щоб швидше мені повернутися до роботи, так? Адже, ну, я вважаю, моя історія ще не завершена. І відповідно це для мене також як великий стимул повернутися назад. Тобто, що я саме беру участь у тренуванні постійно, наполегливо, і таким чином хочу прискорити своє повернення назад. Ще раз хочу подякувати фонду, подякувати американським партнерам, взагалі небайдужим людям, які, скажімо так, допомагають нам і допомагають морально і духовно, не тільки, скажімо так, в певній мірі і матеріально, що дає можливість почути, відчувати себе, скажімо так, не покинутим. Також дякую нашій патронатній службі Азову, яка опікується взагалі тими людьми, які є частиною азовської сім'ї. І також для цих людей є важливим відчувати себе, ну, не покинутими напризволяще. Тому, в принципі, у мене якби все. Дякую за увагу.
Денис, дуже-дуже дякую. Сподіваюся, ви і інші ветерани, яких ми тренуємо і до турніру, і плануємо масштабувати після турніру, ми відберемо найкращих тих, що будуть горіти гольфом, і створять українську команду з гольфу під прапором України і брендом Borderlands. І під цим брендом будуть виступати в США і на міжнародній арені прославляти Україну. Зараз слово нашому тренеру Borderlands Олександру Ковальчуку. Він від Golf Club UPG. Добрий день всім присутнім. Хочу приєднатися, по-перше, до висловів спікерів, що гольф, я так само, як тренер з гольфу, вважаю гольф це найкращим видом спорту для реабілітації і підтримки, і покращення ментального здоров'я не тільки у ветеранів, а взагалі у кожного, хто бере ключку до рук і виходить на поле або на інші тренувальні локації для того, щоб штовхати м'ячик до лунки, бити м'ячик до лунки, у кого як виходить. Щодо тренувального процесу, хотів би сказати, що зараз ветерани тренуються на двох локаціях. Одна локація – це закрите приміщення, там, де вони відпрацьовують більше технічні моменти удару. Ось. І друга локація – це відкрите поле, поле для гольфу, де ми працюємо над стратегією гри, над ментальною складовою гри, над правилами гри, ось, і так далі. В принципі, ще б хотів би додати щодо рівня гравців, які зараз тренуються. Да. Ось часу для тренування у нас обмаль. І за ці 3 тижні хотів сказати, що ми досягли гарних успіхів у гравців і щодо технічного виконання удару, і щодо знань правил гри, поведінки, етикету на полі. Ось, дуже важливо, велике значення має коннекшн ветеранів з тренерами. Ось, хлопці молодці, хлопці горять, я бачу усмішки на очах, на обличчі. Ось, полум'я в очах, тому ми будемо і далі продовжувати займатися із ветеранами і всіми бажаючими, хто хоче взяти ключку і пройтись по полю перше. Ось, також хотів би додати, що локацій для заняття цим видом спорту не так багато, і тому якби ми хочемо разом з командою Borderlands, Golf Lab, UPG розвивати цей вид спорту і в подальшому намагатися збільшити кількість локацій для цієї гри. Дякую за увагу. Дуже дякую. Наступне слово нашим чудовим партнерам Олені Толкачовій, керівнику патронатної служби Янголи Азову, на яку The Borderlands Foundation буде спрямовувати частину зібраних коштів із благодійного турніру США і передавати на реабілітацію ветеранів і на лікування посттравматичного стресового розладу. Вітаю. Я хочу одразу перейти до вже результатів по реабілітації за допомогою гольфу. Ми помітили, ми маємо 10-річний досвід в реабілітації, ми як патронатна служба маємо величезну кількість, вибірку, скажімо так, хлопців поранених і контужених, і тих, хто має ПТСР. І от тільки зараз ми помітили, наскільки гольф впливає не тільки на ментальне здоров'я хлопців, але і на фізичну реабілітацію. Наприклад, щодо ампутантів, ми помітили, що коли вони грають саме у гольф і паралельно вони вчаться стереотипу ходьби на протезі. Іноді, наприклад, хлопці, які мають високу ампутацію, їм дуже складно примусити себе постійно тренуватися, ходити на протезі, тому що це величезна робота,
це треба себе постійно вмовляти, бо це важко, особливо, я ще раз повторюся, з ампутаціями високими, вище коліна. І у нас були дуже багато було випадків, коли хлопці отримували протези, які проходили класичну реабілітацію і тренування на цьому протезі, а потім знімали його і ходили просто на милицях або їздили на машині, ну, старалися їздити просто за кермом і менше ходити. А коли хлопці почали займатися гольфом з високою ампутацією особливо, я помітила, що вони не замічають, як вони проходять багато-багато кілометрів на протезі. І коли вони мають мету, от саме в формі гри, це дає можливість забути про важкість навантаження і зосередитися саме на цій грі. Це їм дає от якраз мотивацію займатися, ходити на протезі, і після цього вони вже не відмовляться від протезу, вони будуть ходити далі, і я думаю, ну, особливо, якщо вони ще й будуть зацікавлені в тому, щоб далі продовжувати гру в гольф, і, можливо, багато з тих хлопців, хто зараз займається, я навіть впевнена, захочуть займатися цим професійно. Це вже як буде, якщо вони не планують повертатися назад у стрій, це для них буде як нове життя, і вони зможуть реалізувати себе в спорті, що в свою чергу дійсно знизить ризик посттравматичного стресового розладу і у його ускладнень після закінчення самої реабілітації. Тому я бачу велике майбутнє саме в Україні по розвитку такого виду реабілітації. Я буду всіляко з нашою командою цю ідею продвигати в Україні разом з нашими партнерами, тому що це, ну, дійсно працює і працює дуже круто. Дякую. Дуже-дуже дякую, Олена. Зараз слово Сергію Висоцькому, нашому титульному спонсору, заступнику директора ТОВ «Радіонікс». Він розповість про наш масштабніший проект. Гольф – це неймовірно класно, ми його масштабували. У нас буде перший український саміт свободи з 5 по 7 червня. І зараз Сергій нам про нього розповість. Дякую, Дмитро. Доєднуюсь до подяк всім організаторам, звичайно, Сему, Дмитрові, дівчатам. І треба сказати, що я ще заступник Національної асоціації підприємств оборонного сектору. Наша асоціація включає в себе 55 провідних компаній приватних ВПК. От всі найбільші компанії українські ВПК є членами. Вони, власне кажучи, підтримують цю ініціативу. І я би міг тут багато сказати слів про соціальну відповідальність бізнесу, про те, що ми разом, але характер нашої, ну, бізнес український і там ветерани, вони разом заради майбутнього. Якісь такі слова, але треба сказати, що наш бізнес, чи наше діло життєве, тому що військово-промисловий комплекс – це зараз один зі стовпів виживання України, це настільки близьке до армії, настільки споріднене, що ми не відчуваємо на якоїсь дистанції. На кожен день приїжджають хлопці на підприємство, кожен день виїжджаємо, тестуємо наші продукти, постачаємо, контактуємо, в тому числі з підрозділами, які тут представлені. Ось, я би хотів сказати більше про те, що нам потрібно вигравати війну, а для того, щоб виграти війну, нам потрібна міжнародна коаліція. І лідером цієї міжнародної коаліції беззаперечно є Сполучені Штати Америки. Але, як ви всі чули, як ви знаєте, там є певні проблеми. Електоральний цикл в США задає свої тренди і свої складності щодо продовження допомоги Україні. І справді я дуже вдячний Сему і організаторам за те, що це от в процесі організації, в процесі переосмислювання того, яким чином нам, як свідомим громадянам, без різниці, ми є військовослужбовцями зараз, чи будемо ми їми завтра, чи ми ветерани, чи ми представники промисловості, як нам достукатись до представників влади в Вашингтоні і тих політичних кіл, які приймають там рішення. Я дуже вдячний, що це перетворилося справді на великий трьоденний саміт свободи.
україно-американський. В рамках цього саміту буде відбуватися оборонно-промислова конференція, де ми зможемо, і буде політичний сегмент, де ми зможемо проінформувати гостей з США, ну, про ті політичні зусилля, які президент Володимир Зеленський, наш уряд роблять для того, щоб зберегти цю міжнародну коаліцію. Будемо говорити там про саміт у Швейцарії. Звичайно, ми як промисловість можемо говорити з американською промисловістю про те, чому співробітництво України та США з точки зору спільних зусиль наших військово-промислових комплексів – це дуже важливо. Справа в тім, що американські збройні корпорації дуже зацікавлені зараз в співробітності з Україною. Це не тільки продаж в Україну певних компонентів за рахунок американського бюджету. Чи ті технології, які можуть, які є в нас, а наші технології, чесно кажучи, деякі краще, ніж в американські, які можуть посилити їх ОПК. А їх ОПК – це дуже і дуже потужний лобіст власних інтересів на капіталістському пагорбі. І якщо ми, як Україна, будемо в фокусі їх інтересів, наш ОПК, наша країна, вони зможуть добиватися тих політичних рішень на капіталістському пагорбі, які потрібні нам, як Україні. Тому оцей бізнес-ту-бізнес контакт дуже важливо, щоб переконувати саме бізнес-ком'юніті США в необхідності України. Це людський контакт. Да, це емоції, які, звичайно, виникнуть в наших колег з Америки, коли вони будуть відвідувати ветеранську конференцію, яка буде на другий день. Тому що, як ви знаєте, переконати спікера Конгресу США в необхідності голосування за пакет допомоги змогли саме оці людські контакти, коли йому донесли звіт про злочини окупанта, про злочини кацапів на нашій території, коли до нього в гості приїхав хлопець, а пан Джонсон, спікер Конгресу, він дуже віруюча людина, він представник баптистів. От і коли от наш хлопець, віруючий баптист, який втратив всю сім'ю під час ракетного удару кацапів, да, і цих катів, він приїхав до нього і розповів свою історію. Тому оцей особистий момент переконання політиків американських, які, безумовно, будуть на цьому форумі, на тих decision-makerів, які ухвалюють ці рішення, от подивитися в очі нашим хлопцям, подивитися в очі тим людям, які фактично є щитом вільного світу за останні 2.5 роки. Це може бути набагато більш ефективно часто, ніж просто, ну, якісь дипломатичні розмови. І, звичайно, гольф для американців є традицією. За гольфом американці вирішують спокійно, вихідний день, дуже багато політичних питань, дуже багато бізнес-питань. Вони встановлюють, це американська традиція, еліта американська. Вони встановлюють неофіційні зв'язки, вони зав'язують дружбу. І дуже-дуже багато, не чому американський президент грає в гольф на тій самій авіабазі, на якій буде відбуватися, завдячуючи СЕМу та організаторам, цей турнір. Тому що під час гольфу вони обговорюють дуже багато важливих питань. І оце третій сегмент неформального встановлення цих неформальних стосунків з представниками американської еліти, об'єднання ветеранської спільноти, військової спільноти, ВПК, українських політиків, які там будуть, і українських дипломатів, навколо єдиної мети з усіх боків, ну, зробити так і так переконувати американську еліту в тому, що нам необхідна ця підтримка, нам необхідний цей стратегічний союз США. От в цьому я переконаний, є унікальність цієї події. І, звичайно, дай Боже, все буде добре, дай Боже, ми привеземо з цього саміту свободи якийсь реальний результат для України в вигляді якихось нових контрактів, нових американських технологій, нової емоції і нових запевнень в підтримці від американських політиків. Я дуже в це вірю, і я вірю в те, що справді те, що організатори і СЕМ хоче перетворити це на таку щорічну зустріч, що це буде одним з інструментів впровадження українського інтересу, да, це щорічний форум, впровадження українського інтересу, один з інструментів впровадження української політики, взаємодії з тими, хто приймає рішення в США. От я в цьому впевнений, і, ну, будемо разом робити все для того, щоб Україна перемогла, і щоб ми перемогли наших ворогів отакою дипломатією неофіційною під час цієї події. Дякую і слава Україні! Героям слава!
Сергій, дуже дякуємо за вашу підтримку як спонсора для наших ветеранів війни і фонду The Border Events Foundation. Наступний... Дмитро, тут зразу було видно просто, хто буде самий занудний, так? По формі одязі. Дякую. Так і має бути. У кожного своя роль, кожен працює там, де він найкращий, зможе найбільшу користь принести. Зараз хочу дати слово Олександру Кікіну. Він голова правління товариства ветеранів АТО з інвалідністю. Олександре, розкажіть, будь ласка, про те, як ваше життя переплилося з гольфом, про ваше захоплення гольфом і підготовку до турніру. Всім доброго дня. З гольфом, напевно, я дуже випадково зустрівся. Це було в 17-му році. Один із волонтерів, який в Україні також, ну, він з'явився, гольф, скажу, не так давно, як в Америці і в інших країнах. Напевно, десь років, наверное, ну, от 15 до 20, як він з'явився в Україні. Так, він не мав такого великого розповсюдження, тому що по стереотипам у нас люди вважають, що гольф – це лише гра мільйонерів. І тому в основному там зустрічалися, ну, не бідні люди, да, і також із-за того, що не дуже є популярним і масштабним, він був достатньо коштовним. Дуже випадково нас зібрав цей волонтер і запропонував спробувати хлопцям спробувати пограти в гольф. І ми спочатку, це було зимою, почали тренування на гольф-симуляторах, знайомились з правилами, знайомились з всією структурою самої гри і починали тренуватися. Я коли розпочав, я отримав своє поранення ще в 2014 році, що призвело до першої групи інвалідності, мав високу ампутацію одної ноги і працездатність десь відсотки 25 іншої ноги. Тому 2 роки я пересувався на протезі, але ж за допомогою милиці я не міг стояти на, ну, моє коліно не тримало мене. Коли я становився на одну ногу, я падав. Так, на 2 милицях я підходив, пару хвилин робив удари, і потім сідав відпочивати, але з часом мене втягнуло цей процес, цей азарт самої гри, і я на сьогоднішній день, скажу так, іноді виходжу з дому, забуваю навіть взяти палицю, виходжу, доходжу до ліфта і пам'ятаю, що вона у мене є, її треба взяти на всякий випадок, більше як перестрахуватися. Таким чином, скажу, це сама реабілітація фізична. Хтось там вважає, що, ну, нічого складного нема. На сьогоднішній день провожу на тренування на гольф-полі близько там 4-5 днів на тиждень. І іноді навіть по 8 годин тренуюсь постійно на полі. Це дає от таку і фізичну, і моральну, і психологічну, як сказати, не то що реабілітацію, а от заспокоєння, задоволення самої грою. Дуже цікаво в тому, що гольф – це та ігра, де ти не сорівнуєш, не маєш сорівнуватися з іншим партнером, ти маєш побідити самого себе. Ти, щоб зробити гарний удар, ти маєш побороти себе. Зробити це гарно і піти далі задоволеним, з дуже таким піднятим емоціональним станом. Ну, я також, ми в 17-му році це почали, приглашали дуже багато хлопців, дуже, ну, багатьох з них пробували цю гру, потім хтось відходив, і була вже група, як хлопці залишалися і вже тренувалися, також проводили збори ще на одному з кращих полів в Харкові, але ж, на жаль, на даний час, виходячи з тої ситуації, це неможливо, тому що
орки лізуть, і зараз там були і обстріли, і прилетало на поле. Ну, на сьогоднішній день його все одно підтримують в робочому стані. Ті багатьох хлопців, хто проходив реабілітацію, далі були, коли почався в 22-му році повномасштабний наступ, також пішли знову, маючи там інвалідності, навіть ампутації, пішли знову також воювати, боронити нашу країну. Навіть, я скажу також, в 22-му році, незважаючи, що була ампутація, так далі, ми теж взяв зброю і очолив, став командиром добровольчого формування територіальної громади міста Києва, одного із добровольчих батальйонів. Наші хлопці також боронили Київ і захищали далі, потім на різних напрямках виконували різні операції. Ну, на сьогоднішній день для мене гольф став, як, напевно, вже образ життя, і я їм став займатися більш професійно. Моя ціль – це прийняти участь вже в міжнародних змаганнях. Це такі, як чемпіонат Європи, чемпіонат світу. Ну, для цього зараз тренуюсь. Подальшому також планую пройти навчання, отримати ще одну освіту як реабілітолог з гольфу. І також надавати свої знання, свої навики, які я вже маю, ділитися з хлопцями, допомагати їм повертатися в соціум і мати повноцінне життя. Від турніру в Америці, ну, думаю, що дуже сподіваюся, що це стане така добра традиція, що ми зможемо потім проводити декілька турнірів, що американські ветерани зможуть приїжджати до нас. Ми тут зможемо також провести такий турнір ветеранський, міжнародний. І наші хлопці також зможуть їздити, щоб позмагатися з американськими ветеранами. На цьому турнірі, ну, як у будь-якому виді спорту, хочеться показати те, що вже маємо, які навики і наші досягнення, і також, ну, звичайно, хочемо там перемогти, як у кожному виді спорту. Певно все, дякую. Олександре, дуже дякую, що ви приєдналися до команди The Borderlands Foundation. Хочу невеличкий тут коментар зробити. Ми ніколи не зрозуміємо ветеранів, як це бути з пораненням, як це бути після нуля. Єдине, що ми можемо дати, і кожен із нас, я знаю кожного, з кожним довго працюю, кожен віддає повністю себе професії, щоб дати вибір кожному із ветеранів розвиватися так, як вони хочуть. Ми даємо, як The Borderlands Foundation, вибір – це лікування і це реабілітація через гольф. Я особисто приєднався до тренувань, також планую вийти на поле, по-перше, для дисципліни, щоб була більша присутність ветеранів, але від себе можу теж сказати, що гольф, навіть не будучи ветераном, я був на нулі, я був з легіоном, я працював як військовий перекладач півтора року, тренував українських військових з волонтерською організацією The Mozart Group. Ми відтренували більше 5000 військових. На жаль, більшість з них немає, ще більшість з них травмовані. Тому для мене це особисте питання, особистий контроль і особиста відповідальність разом з Семом за кожного, кому ми допомагаємо. І хочу сказати, що гольф, ти не зробиш удар, ти не будеш успішним, якщо ти не прибереш усіх думок, і якщо ти не будеш чесний з собою і чесний з іншими. І це правильна і реабілітація, але це і правильне виховання українського суспільства. Щоб ми були відповідальними, щоб ми були дружніми, і саме цю дружбу з США ми хочемо розвивати. Зараз хочу дати слово Тетяні Грубенюк.
Дуже гарний наш партнер, це директор Revived Soldiers Ukraine. У нас з ними підписаний договір про співпрацю. Вони нам допомагають, теж фінансують авіаквитки для наших ветеранів, а ми частину коштів зібраних передаємо на реабілітацію через гольф. Про Тетяну хочу сказати, недавно були на їхньому заході у Львові, 10-річчя святкували найцінніше те, і це стосується всіх партнерів, хто тут сьогодні. Вони, як керівники, вони дивляться на ветеранів, і ветерани дивляться на них. І вони просто як команда, як друзі, і це неймовірна підтримка, і тільки це дає сили і наснаги, ну, навіть мені особисто і всій команді працювати з усіх сил, щоб допомагати. Вам слово. Добрий день, всім. Я перепрошую, що спізнилася, бо з відрядження тільки. Я рада бачити Сашу, не знаю, чи він мене пам'ятає. З 2014 року. Волонтерів, допомагаю пораненим. Що хочу сказати? Ми, як засновники двох реабілітаційних центрів тут в Україні, з хлопцями вже 10 років, і ми взагалі, як ми їм кажемо, за любий кіпіш. Хочуть вони коньки, давайте, хочуть гольф, давайте. Бо в нас були хлопці, які до поранення взагалі не вміли плавати. Зараз займаються і готуються до Ocean Man. У нас є хлопчина з Чернігівщини, боксер, і він зараз на Air Force виборов 5 золотих медалей, не дивлячись на те, що в нього надвисока складна ампутація. Ми за любе партнерство. Все, що може допомогти нашим хлопцям, ми все до себе притягуємо і віддаємо їм, і підтримуємо. Тому це дуже класна ініціатива, ми тішимося, що ми ваші партнери. Ви знаєте, що до нас можна завжди 24/7, це саме знають і хлопці. Я всюди, на всіх конференціях, зустрічах і так далі кажу, просто дайте їм спробувати щось нове. Навіть якщо 9 скажуть, ні, це не наше, а один піде, і це буде його якимось сенсом життя, це вже допомога і перемога. Тому дякую, бажаю успіху, і ми там в Америці вас чекаємо. Дякую. До речі, 4 ветерана від Revived Soldiers, які зараз в реабілітаційному центрі в Орландо знаходяться, вони теж будуть на турнірі, перший раз пробують себе на майстер-класі у нас 7 числа. Питання, мабуть. Чи є в когось в залі запитання? Будь ласка, підіймайте руку. Є запитання від журналістів з онлайн. Розкажіть, будь ласка, про день турніру саме та благодійну складову більш детально. Які будуть механізми задіяні і як ви плануєте ще збирати гроші на цій події? Дякуємо. Все дуже просто. По-перше, ми продаємо квитки на турнір. По окремій ціні зниженій ми продаємо ці квитки для американських ветеранів. Ті 9 ветеранів, які будуть, у нас команди будуть складатися з 4 осіб, так званий флайт гольфічний. І в кожному із цих флайтів, із 9 з них буде український ветеран, буде американський ветеран і 2 американських гольфісти-бізнесмени. Тобто ми продаємо квитки для американців, для гольфістів, для ветеранів, ми продаємо спонсорські пакети. Компанія, от, наприклад, Red Cat Drones, мій особистий знайомий з Mozart Group, Роб, повірив в нашу ідею і буде грати зі своїми хлопцями на полі. День. Це 18 лунок, південне поле Andrews Air Force Base, президентське поле. Це буде протягом 5 годин, починається о 10 ранку, потім після цього буде невеличка перерва і о 5.30 відкриються двері, буде нетворкінг, почнемо ми з урочистого слова генерала Девіда Петреуса, колишнього голови ЦРУ, у генерала у відставці Збройних сил США. Буде чудовий вечір, буде музичний виступ від нашого українського гурту «Гердан», буде аукціон, на якому будуть розігруватися унікальні лоти з України від наших партнерів. Це «Культурний десант», це «Куст Керамікс» та «Зігрій душу» і також художні витвори із наших людей, які зараз знаходяться в США, які нам надають лоти. І також ми будемо, там буде QR-код, кожен американець, хто прийде, і на саміті, хто буде, він зможе зробити пожертву, довірившись нам, повіривши в нас, на наших дівчат, на наших хлопців, на реабілітацію за Україну. Uh,
І ще одне питання. Підкажіть, чи плануєте ви далі в Україні проводити такі гольф-турніри благодійні теж? Так, мета нашого фонду – це зробити цей турнір щорічним. Перший завжди найскладніший, але з нього можна взяти найбільше всього досвіду, який, повірте, його з головою. Тому цей турнір – це буде щорічна ініціатива, також буде окрема щорічна програма реабілітації ветеранів через гольф. Не одних тих хлопців і дівчат тренувати постійно, а давати змогу багатьом і багатьом масштабувати процес, тому що, от як сказала Тетяна, дев'ятьом не зайде, а одному зайде. Один загориться, закохається в цей спорт і зможе представляти наш фонд The Borderlands Foundation і Україну на міжнародній арені і залучати допомогу США. І моральну допомогу, і з свого досвіду реабілітації, і, звичайно, грошову для підтримки України. Дякую. Чи є ще в когось запитання? Якщо запитань немає, дуже дякую нашим шановним спікерам, і на цьому будемо завершувати наш захід. Дякую. Дякую.